43-річний Миколаєвець Сергій, військовослужбовець 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, перебуває на реабілітації. У медичному закладі відвідує заняття з фізичної культури. Донецький напрямок 27 квітня 2022 року. Танк попав недалеко. Мінна вибухова, осколок в правій півкулі головного мозку. Стався трошки параліч лівої сторони, хоч і тільки третій день, але по ході я вже відчув, що трохи краще. Ізокеріт, лазер, магнітне поле. До медичного закладу на процедури реабілітації приходить Ігор. Чоловік говорить, травму отримав під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку у травні 2022 року. Осколочне наскрізне право стегно на даний час. Забій правого плеча, ну це також при виконанні було. І через півроку майже рука погано працює. Лікар невролог назначив процедуру. Боєць Ігор проходить лікування за допомогою спеціального апарату, говорить лікарка-невропатолог Надія. Дерсонвалізація – це такий високоімпульсний метод лікування, який має здатність стимулювати функцію шкірних рецепторів на цю зону, на яку ми направлена наша дія. Якщо це буде голова і шия, то ми відповідно будемо розслабляти м'язи голови і шиї, знімати таке тонічне напруження дрібних м'язів. І цей апарат має в такому випадку седативну дію, заспокійливу. Відновленням роботи опорно-рухового апарату займається фізіотерапевт, який після огляду пацієнта визначає метод лікування для швидкої реабілітації, говорить Юрій. В даному випадку у нас знаходиться пацієнт з огнестрільним раненням поясничного відділу позвоночника. Ми будемо використовувати методику підвісної терапії. Она включает в себя несколько комплексов. Это будет у нас первый этап, это будет расслабление. Вот, второй этап, это будет восстановление мышечного тонуса. Вот. И третий этап – это будем придавать мышцы сил и выносливости. З кожним бійцем працює мультидисциплінарна бригада, до якої входить також психотерапевт, розповідає Надія. Вони поступають різного напрямку і профілю захворювань. Це бувають пораження, зв'язані з мінно-вибуховими травмами, з ураженням голови і кінцівок, частіше так, або то є, частіше буває політравма. Реабілітація таких пацієнтів завжди буває складною, тому що в цьому процесі бере участь така наша мультидисциплінарна бригада, куди входить лікар фізичної та реабілітаційної медицини, фізичний терапевт, ерготерапевт. Це спеціаліст, який займається втратою дрібної моторики верхніх кінцівок. У лікарні за півроку реабілітацію пройшли 102 військовослужбовця, розповідає директорка медичного закладу Валентина. В нашому відділенні цілодобового стаціонару, яке розташоване на нас 43 ліжка, це перебуває понад 10 військових. Але сьогодні у нас є зменшення кількості поступлення цих хворих. Національна служба здоров'я України нам дала вимоги, які повинні бути для співпраці з ними. Тому на сучасному рівні це є фізична медична реабілітація, яка включає фізичну реабілітацію, яка проводиться в як кінезіотерапія, підвісна терапія для оновлення роботи суглобів, для оновлення роботи хребта. Відновлення опорно-рухового апарату відбувається за допомогою спеціального обладнання, говорить директорка лікарні Валентина. Це 165 одиниць різних апаратів. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.